у прямому ефірі. Це програма «Важливо про». Я хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Ігор Побер – народний депутат України 8-го скликання, голова Тернопільської обласної організації політичної партії «УДАР». Багаторазовий чемпіон України, Європи та світу з бодибілдингу і пауерліфтингу. Віце-президент Федерації бодибілдингу України. Народився у Тернопільській області, закінчив факультет фізичного виховання в Тернопільському педагогічному університеті та магістратуру Тернопільської академії народного господарства за спеціальністю «Облік та аудит». Пане Ігоре, мої вам вітання. Доброго. Почнемо з дуже, на мій погляд, соромної події. Вчора українців, які повернулися з Китаю, закидали камінням. Це так. Скажіть, просто в 5 столітті так робили з прокаженими. Наразі 21 століття, і це робили українці з українцями в такий день, в день пам'яті Небесної Сотні. Як ви вважаєте, взагалі, хто винен в цьому? Окрім того, що, ну, кажуть, страх позбавляє розуму. Ну, напевно, так, ви праві, що страх позбавляє розуму, але і в даній ситуації винити українців, звичайно, вина цих людей є, я її бачив по всіх каналах, які коментарі там люди давали з посмішкою на обличчі, що там потім буде, як вони будуть дезінфікувати, як, а в них там воду продають, якийсь завод там, як я зрозумів, в них є, що виробляють воду. Що буде з їхньою водою, але все рівно в цій ситуації, я думаю, я нового нічого не скажу, що винувата наша влада. Дивіться, я наведу вам елементарний приклад. Декілька днів назад пан Дубінський, який є мажоритарщиком по Обухівському району, пам'ятаєте, що він зробив в Фейсбук, на своїй сторінці у Фейсбук і в Телеграм-каналі, він запевнив своїх виборців Обухівського району, що він не допустить в їхній лікарні ніяких вивезених людей з Китаю. І він це порішав з Міністерством охорони здоров'я. То скажіть мені, будь ласка, у мене на Тернопільщині, в Микулинцях, люди, коли це чують, якщо там якийсь депутат вирішує, чого вони мають приймати цих вивезених людей в себе на території. Оце нагнітання, неправильні поступки влади, непідготовленість. І привела до цієї ситуації. І, напевно, саме важливіше в цій ситуації, що наші громадяни, я не буду зараз коректувати діючу владу, в цьому винувата і коли я був депутатом, і попередня влада, люди не довіряють нашій медицині, люди не довіряють нашій медичній системі, тому що ми не готові. Ну, можна було підготовитися. Дивіться, скільки часу вже пройшло. Так. І завіщо робити ажіотаж? Ми знаємо, що в Америці прийняли на якійсь воєнній базі. І ми бачили, як в Англії взагалі в якомусь нормальному готелі. Я більше скажу, з того часу, коли почався цей коронавірус, з Китаю прилетіло вже дуже багато людей. І тих же китайців. Де вони живуть? Не буду говорити, в якому одному з готелів. В центрі Києва. Ніхто там їх не охороняє. Я думаю, що вони і виходять. Я більше скажу. У нас просто, я цих людей знаю, китайські інвестори на Тернопільщині встановлюють сонячні батареї. Не пробули рівно 9 днів в Києві після прильоту. Навіть 2 тижні не пройшло цей термін. Коли вони приїхали, вони знаходяться вже в нас на Тернопільщині. На це ніхто не звертає увагу. А зробили ажіотаж навколо цих, скільки там, 45 людей, вроді би, прилетіло. А скажіть мені, будь ласка, а що ми приймаємо? Ми не можемо справитися своїми, а там ще порядки скільки? Порядки більше 20 іноземців. Чому? Просто, ну, я не знаю. Як світ буде дивитися і що світ знову казатиме про нас? А вам не здається, що це була свого роду провокація вчора? Ну, якщо враховуючи ті хлопчики, які там стояли, і протистояння були з правоохоронними органами, вони зовсім не похожі на жителів цих Санжар, не знаю, чи правильно називаю назву Санжар. Села, вони чомусь дуже були похожі на тих так званих тітушок, які були в Маріїнському парку. Кому потрібні були 500 гривень. Так, да, кому були 500 гривень, і якщо люди там вийшли з прапорами, напевно, вже трішки тут задіяні були якісь політичні партії, які вже хотіли підіграти, щоб розкачати ситуацію. Це, звичайно, не личить, це не прикрашає моїх земляків Микулинцях, які потім ще залучили церкву і священників, які там молилися, що не допустили. Так. В Львові лікарі
ви ж прийняли клятву Гіппократа, ви ж стоїте і демонстративно співаєте гімн, що ви не прийняли. А якщо завтра в Львові станеться звичайна якась епідемія кору чи якась інша, як ви будете приймати своїх же львів'ян? Скажіть, будь ласка. Коли до нас приходить з Міністерства охорони здоров'я і кажуть про те, що з 1 квітня в Україні закривають тубдиспансери і будуть ходити, стояти в чергах, у міських транспортах їздити люди з туберкульозом, то це нормально для них. От і з цього, що ми починали, все-таки недолуга інформаційна політика. Я вчора був на одному з каналів, мені там задали питання, ну вони всі ж вийшли типу, з медіапростору, в них зовсім інший був медіапростор. Вони місяць готувались, потім виходили на годину на сцену, потім пів року їм аплодували і восхищались ними. А тут треба відповідати за свій кожен крок, за свої поступки, за якісь непередбачені поступки, не знаючи до чого це приведе. От і маємо результат. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, у нас Україна з 2004 року зайшла в якісь розділення. Дивіться, спочатку у нас було по лінії Ющенко-Янукович, схід і захід, так? Потім у нас був Янукович-Майдан, потім у нас Порошенко-Зеленський. Це у нас постійно буде так тривати? Ви знаєте, от ви задали це питання, це був, я не пам'ятаю, десь приблизно 14-15 лютого, якраз вже, може трішки скоріше, в лютому місяці ми з Віталієм Кличком, я представляв партію «Удар», ми їздили по регіонах. Ми були в Полтавщині, Дніпропетровську і на Черкащині. І як я пам'ятаю, в нас якраз до виступу Віталія на Майдані у Полтаві був час, ми пішли, відвідали музей Полтавської битви. І дуже хороший хлопчик-екскурсовод, і він розказував події, які проходили тоді ще більше 300 років назад, і ми так з колегами стояли, в нас таке враження, що в нас дежавю. На той час, ще з тих часів, оцей поділ на схід і захід, він тягнувся до цього часу, і в ті події з Богданом Хмельницьким, по ті Полтавської битви, там Катерина, поляки, Росія, вони були ще тоді, і вони повторюються, на жаль. Звичайно, хочеться Україна одна, Україна єдина. Ми думаємо по одному, ми живемо в одній країні. Ну, звичайно, це розділяють політики. І, звичайно, це величезний вплив є сторони Російської Федерації. Ну, дивіться, ми там сповідаємо європейської цінності. Ну, сторони країн Європейського Союзу не йде таке масове нав'язування своїх ідей на території України. Але чогось Російська Федерація ніяк не може заспокоїтися, що ми в 91-му році стали незалежними, що ми вибрали свій вектор, а саме більше ця вся інформаційна війна, яку, на жаль, як от колега переді мною, який був, він дуже гарно, як політолог, розказав, ми програли цю інформаційну війну. І ці нав'язування, це ще він говорив, я ж теж його прекрасно пам'ятаю, як він був в студіях московських телеканалів. І як себе зараз ведуть деякі українські канали, бо це нав'язування російської. Ці герої Небесної Сотні, ці хлопчики, які загинули. Можливо, я не знаю, я теж був на Майдані від першого до останнього дня, можливо, там дійсно хтось був стріляв і в одну, і в другу сторону. І я, як учасник Майдану, я хочу знати правду. Але ці герої Сотні, вони загинули. Вони, ці хлопчики, по 20-25 років, вони не знали якоїсь правди, якщо вона там була. Вони йшли просто з дерев'яними щитами, йшли на озброєний беркут, який стріляв їм в обличчя. Ви... І, на жаль, на сьогоднішній день, враховуючи через 5 років, це вина попередньої влади, що ці всі люди повернулися зараз. І саме пані Лукаш, той же Портнов, який казав, що він нікуди не виїжджав, якесь там відрядження в нього було 5 років. Вони зараз розказують, що там вже нема ніякої сотні, що там набагато менше людей, і то вже фейкова якась сотня. Оця пам'ять, на жаль, вона... А ви згодні, що з роками якось вона от стає все менше і менше? Ну, звичайно, що воно забувається. Я пам'ятаю події зразу. Я жив тоді в Україні в готелі і... Ну, ви знаєте, це неможливо пройти було, щоб сльози не котились про цей пам'ятник, який там між метро і між готелем Україна, який... А чи стало краще жити після Майдану? На жаль, ви це питання задали. Я думаю, це відчули всі українці, що, на жаль, ні. Тобто, з якоюсь мірою можна казати, що ми повертаємось наразі знову до тих подій, до того ж розколу. Суспільство знову розгойдане. Пан Зеленський, коли йшов на вибори, і тому його підтримала така велика кількість наших виборців, він обіцяв зшити Україну. Ну, на жаль, на даний момент, по крайній мірі, я вірю, що він щиро цього хоче, але на даний момент з тим оточенням, яке його оточує, з тим урядом,
з тим парламентом, які прийшли. На жаль, я чомусь не вірю, що в них це вийде. Просто парадокс. Ми ж обирали Зеленського, а тих, кого обрав він, ну це просто життя. Знаєте, як один з експертів на одному з каналів сказав, якраз тема коронавіруса була, і коментар Комаровського. Я обирав Зеленського, бо там мав бути міністром охорони здоров'я пан Комаровський. А оказується, міністр охорони здоров'я Радуцький. Ну, ви зрозуміли, чому Радуцький, тому ми ж прекрасно пам'ятаємо ці переписки. Моя людина, вона має бути. А чому Україна продовжує бути однією з найбідніших країн? І в центрі Європи, з таким потенціалом. Так, з найбагатшим. З найбагатшим потенціалом, напевно, з найбагатшими надрами в Європі. Якщо в нас дуже багато покладів і нафти, і газу, ну, на жаль. І земля, і люди. І земля, проте і люди. Проте ми втрачаємо знаєте, все і всі. Як кажуть в народі, напевно, ми обираємо ту владу, на яку заслуговуємо. І, напевно, наслідки того такі, що спочатку прийшли одні, ви ж бачите, що міняється. Були Кучма, більш просхідні. Прийшов, ви самі говорили, Ющенко, вроді більш прозахідні. В 10-му році знов помінялися. Прийшов Порошенко, вроді би ті. Зараз взагалі непонятно хто. А от хто Зеленський, то я не знаю. Він вроді би такий нейтралітет займає, але поки що його не можна назвати ні прозахідним політиком, ні проросійським політиком. Зараз щось на сьогоднішній день робиться щось, якесь непорозуміння. Коротше, жити, як говорили, нам стало весело. 68 за соцопитуванням, 68% населення наразі, вони взагалі зневірились вже у майбутнє. Як взагалі нам повернути цю віру? Як нам стати єдиною державою взагалі, суспільством? Ви знаєте, я не знаю, скільки свідомими там громадянинами на сьогоднішній день, скільки показують рейтинг довіри до президента, там до уряду, до Верховної Ради. Я думаю, він в наявності набагато менший, навіть ті опитання, які проводять і на які говорять, я думаю, на сьогоднішній день дуже багатьом людям, ми як українці, деколи нам стидно за те, що ми зробили, і стидно признатись. Визнати ту помилку, що ми дійсно зробили помилку, бо пройшло дійсно дуже мало часу. Верховна Рада працює там менше півроку, президент скоро буде рік, як працює президент. Змін немає взагалі. Ні турборежим не призвів ні до чого. І проте уряд, а той, який є уряд, ну вибачте. Ну проте ж ви бачите все одно ці от відсотки 25 і 75, так? Ну, я не знаю, які там опитання на сьогоднішній день. Там ж то, що довіра, недовіра, це не означає рейтинги голосування, хоча якщо будуть вибори на сьогоднішній день. Хоча і відсотки знижуються Зеленського, ну проте ж не підвищуються ані Тимошенко, ані Порошенко. Знаєте, ми з колегами дуже часто про це спілкуємося. Напевно, на сьогоднішній день нема ні політичного лідера, ні політичної сили, до кого мають відійти ці голоси. Правильно кажете, Тимошенко рейтинг тримається, Порошенко на рівні 8% про тримається. Про Вакарчуку взагалі всі забули. Про Вакарчуку, хай на жаль, він так стартував, але якась позиція така вяла. І де його, він взагалі? Де його, він за ці його півроку? Його фракції немає, його дійсно не видно, там якийсь скандал проскочив з Мінську. Ну, був в Мінську, ну ладно. Я чув, як він виступав в Мінську. Він перед тим концертом у нього була промова, коли він звертався, він дійсно говорив про агресію, що він дякував білорусам, які підтримують, там це було. Ну, але його немає. Я думаю, що зараз, якщо будуть вибори, то я не знаю, що там відсотків 2 він набрав на сьогоднішній день. І ОПЗЖ зовсім іншу політику веде. Ну, поки що немає до кого ці голоси перейти. Але я думаю, ці лідери появляться. Тобто за цей короткий час можуть з'явитися? Ну, скоро місцеві вибори. Я думаю, що зараз активізується на місцеві вибори. Децентралізація. Та сама моя політична сила, яку я представляв 2 рази в Верховній Раді. Я думаю, що в нашого лідера все вийде. І в мера Києва теж. Децентралізація по-Зеленськи. Що ви скажете? Ну, дивіться, це, напевно, і всі європейці визнають, всі міжнародні інституції, напевно, саме краще досягнення, то, що там Порошенко говорив завжди, мова, віра, армія, напевно, саме більшим досягненням це було децентралізація. І тут велика заслуга не тільки Порошенка, і прем'єра, і пана Яценюка, який починав,
і пана Гройсмана, напевно, до здобутків попередньої влади і нашої каденції восьмі все-таки децентралізація, бо в мене, я представляю Тернопільську область, на саме більше це відобразилося, бо на саме більше громад було створено вже дуже давно і практично на сьогоднішній день дуже невелика територія лишилася, де не створення громади. Ну, на жаль, як бачимо, вона забуксувала, навіть з тим законом, який вони збирались проголосувати, що вся Європа піднялася і почала кричати, який поки що перенесли. Це, виходить, вони вже потрібно дві сесії. Якщо зараз на цій сесії проголосують після землі, слідуюча сесія буде осінь, то я вже не знаю, як там підійти тоді до місцевих виборів. Вже дуже мало часу лишається, менше 2 місяців до місцевих виборів, щоб цей закон був прийнятий. Закон про землю взагалі приймуть, як вважаєте? Ну, приємно, хоча, щоб вони дослухаються до народу. Сказав... А що ви взяли, що вони дослухаються до народу? В чому дослухаються? Просто йдуть по процедурі і затягують правки. Ну, якщо такими темпами розглядати правки, то я не знаю, чи вони до кінця квітня пройдуть. Ну, ви ж розумієте, якщо б хотіли, вони проголосували б. Ну, я думаю, що в отак по безпреділу такий закон. Ну, я думаю, вони бояться голосувати по безпреділу. Ну, це все-таки хоч якусь процедуру треба пройти. Ми теж багато законів могли проголосувати, але ті закони, які ми проходили, теж по 2-3 тижні і про мову закон, і про судоустрій. Тоді ми ж розглядали теж по процедурі. Пам'ятаєте, Стоси Власенка, який там відкидав їх прямо на землю, коли ми розглядали. Стосовно Власенко, якщо ви вже згадали батьківщину, скажіть, будь ласка, чому так трапилось, що наразі Юлія Володимирівна так себе поводить? Причому, коли вона була прем'єр-міністром, вона хотіла продажу землі. А сьогодні вона змінила своє рішення. Ну, там не зовсім був продаж землі, хоча вона на цьому дуже піарилася. Вона навіть у нас по області їздила, пам'ятаєте, як вона вручала ці сертифікати, на 10 соток особисто сцени вручала, роздавала. Ну, там трішки не зовсім було про продаж землі і сільськогосподарського призначення, там, ну, цьому важко звинувачити Юлю Володимирівну, але ми пам'ятаємо за всі ці роки, у попередній каденції, це такою фішкою була і Батьківщина, і Радикальної партії, що коли закінчився рік, вони кричали про продовження мораторію на ринок земельного призначення, і це в них успішно получалося, і ми підтримували. Я скажу особисто, я за ринок землі. Але не в турборежимі, те, як приймається зараз, для того, щоб продавати, треба знати, що продавати, що ми маємо, кому продавати. Кожен господар, якщо виходить на ринок щось торгувати, він знає, я маю 5 того, 10 того, 20 там цього. Поки що в нас цього немає. Ми не знаємо, скільки в нас лісів, скільки в нас озер, скільки в нас земель у паях. У нас немає чіткої кадастрової карти. Хоча сьогодні там прем'єр на своєму так званому звіті уряду щось там хвалився, що вони зробили там. Уже Google Map, на якому все там вказано. Ну, неможливо так зробити. Треба місяці, роки, може навіть, щоб привести той геокадастр у відповідність, який відповідає. Дійсно, багато землі обробляється. Дійсно, у нас є чорний ринок землі. І то, що говорять зараз там про якусь 1000 євро чи доларів, щоб де продаватись земля, я більше скажу. Вона продається порядка за 500 000 доларів оренду на 7, на 49 років. І ці гроші на сьогоднішній день осідають по карманах обласних, українських чиновників Держгеокадастру. І ринок треба відкрити. Але він має бути цивілізований і по чітких правилах гри. Щоб дійсно ми не стали, як Аргентина, просто придатками якимось земельним, бо в нас дійсно самі кращі землі, які є на сьогоднішній день, а в цьому законі ще є такі правки, не знаю, я думаю, чи на це звернуть увагу, що тут буде дозволятись то саме ГМО і використання різних гербіцидів. І тоді нашу землю не то, що все скуплять, вони ж її просто вб'ють. Дуже за короткий термін. Так хочеться, щоб дбали про народ, щоб з'явився якийсь здоровий глузд хоча б трошки у нашої влади, у нашого уряду, щоб хочеться просто мирного і щасливого майбутнього для наших дітей. Пане Ігоре, це всім хочеться. Дякую, що ви завітали до нас. Ми дуже раді вас бачити у нашій телекомпанії. Нагадую, що гостем нашої програми був народний депутат України 8-го скликання Ігор Побер. Наш ефір триває. Зустрінемось за мить. Проте хочу подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої.